Глядачі, переможемо, поширіть, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Ізраїль надав Україні розвідувальні дані, які корисні для націлювання на безпілотники іранського виробництва. Про це пише The New York Times з посиланням на анонімного українського чиновника. Раніше, після атаки безпілотників на Київ 17 жовтня, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба звернувся до Ізраїлю за озброєнням протиповітряної оборони. Однак це прохання було відхилено міністром оборони Ізраїлю Бенні Гансом, головним чином через те, що Ізраїль залежить від співпраці з Росією щодо ізраїльських повітряних сил у проведенні нальотів у Сирії. Ганс зазначив, що Ізраїль надасть системи раннього попередження, але не зброю ППО. А радник міністра оборони України Юрій Сак сказав, що Ізраїль, можливо, втрачає можливість відточити свою тактику протидії загрозам на власній території, допомагаючи в зусиллях по боротьбі з безпілотниками, які зараз проводяться в Україні. Ці іранські безпілотники, які б'ють по українських містах, не зроблені, не призначені для України. Україну як полігон, щоб побачити слабкі місця, вдосконалити їх і рано чи пізно вони використають їх проти Ізраїлю, заявив Сак. Зазначимо, посол України в Ізраїлі Євген Коренійчук заявив, що є надія на те, що після виборів в Ізраїлі країна більше допомагатиме Україні у війні. Що після виборів в Ізраїлі країна більше допомагатиме Україні у війні. Про це він повідомив в ефірі національного телемарафону. За його словами, в Ізраїлі коаліційний уряд, який складається з 8 партій, їхні представники постійно критикують один одного за межами парламенту. Зараз у них триває передвиборча кампанія. Вибори відбудуться через 10 днів. Фактично, це передвиборчі перегони. Тут усі політики змушені висловлювати свою позицію з приводу війни Росії проти України. Більшість населення Ізраїлю нас підтримує, але це, на жаль, не впливає прямо на дії політиків. Ліві партії більше підтримують Україну. Праві прямого спрямування займають обережнішу позицію, сказав дипломат. Він заявив, що 20 жовтня мають відбутися телефонні переговори міністрів оборони Олексія Резнікова та Бенні Ганса, а також міністра закордонних справ Дмитра Кулеби та прем'єр-міністра Ізраїлю Яїра Лапіда. Корнійчук вважає, що позиція Лапіда проукраїнська, проте він не має більшості в кабінеті і не може ухвалювати одноосібних рішень, які терміново потрібні Україні. Є велика надія, що після формування нового уряду Ізраїль допомагатиме Україні набагато більше. І саме тими системами, які нас цікавлять. На жаль, це теж займе час, оскільки це маленька країна, яка сконцентрована на власних інтересах, резюмував посол. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.